Вітаємо всіх, хто приєднався до нас. Сьогодні будемо говорити про спорт і все, що з ним пов'язано. Зокрема, про вільну боротьбу, як вже анонсували на початку. І у нас у студії вже є чемпіонка разом зі своїм тренером. Але як стають чемпіонами, що для цього роблять, пропонуємо переглянути зараз у цьому короткому відеоролику. Ну а далі будемо вас знайомити. Своє тренування сьогодні 17-річна полтавка Кристина Соколовська розпочинає о 10-й ранку. На початку тижня борчиня повернулася з Болгарії. Там на юнацькому чемпіонаті світу з вільної боротьби здобула бронзу. Кристина показує свою нагороду. Хотілося б, звичайно, кращого, але я дуже задоволена тим, що в мене є. Зараз я переходжу до молодіжної категорії з кадетів, тому, напевно, такі ж цілі, ну, навіть вищі, звичайно, йти далі, тренуватися і потрапляти на міжнародні змагання, на чемпіонати Європи та світу. Тренується полтавська спортсменка із тренером Дмитром Олефіром. У нас тепер іде підтримка фізичної форми. Оскільки спортсмен діючий, він завжди має бути у формі. Зараз у нас більше кардіотренування, ігрові вправи і загальне фізичне навантаження. Щоб коли ми у вересні почнемо давати навантаження, щоб ми за максимально короткий період виходили на пік форми. З 12 серпня у Кристини починається 10-денний відновлювальний збір у Карпатах. З вересня стартує підготовка до молодіжних чемпіонатів з вільної боротьби у Польщі та Німеччині, що відбудуться наприкінці осені. Нагадаємо, 17-річна Кристина Соколовська – діюча призерка чемпіонатів Європи та світу з вільної боротьби. Ну от, у нас вже, як ми і обіцяли, у студії чемпіонка світу, бронзова чемпіонка світу, так? Ну, це поки що бронзова. Давайте вже без додатків скоро будемо, в цьому впевнені. Так, Кристина Соколовська поруч з нами, бронзова призерка чемпіонату світу з вільної боротьби серед кадетів та її тренер Володимир Пономарьов. Доброго раночку вам. Добре. Ну що, спортсмени, розказуйте, як зарядки прокидаєтеся, чи як налаштовуєте себе на продуктивний коли день? Коли ранок починається взагалі? Значить, утро у нас починається о 8 часов утра з утренньої зарядки, утренньої тренування. Кристина, все чітко по плану, а вихідні, якщо поспати хочеться? В воскресенье. Тільки неділю, так. Тобто кожен день ви тренуєтесь? Да. Ну так а як тобі? Скільки років взагалі займаєтеся вже, розказуєте? 6 років, буде 7. Серйозна цифра. Чому пішли у вільну боротьбу? Чому саме вільна боротьба? Що подобається? Ну так, папа є певні стереотипи. Ага. Папа допомог, да, привів. І як-то так зав'язалось, понравилось. І прийшла в боротьбу, виходить. Сталося. Тобто колектив, ініціатива, знаєте, була від тата, вирішив показати, що це так, а тато також займається? Ну, зараз вже ні. Ну, якщо у нього хороше настроєння, він може прийти поборотися. Не со мною, не со мною, звісно. Трішечки вагова категорія на тата. Розкажіть, будь ласка, як контролюєте той же самий режим у спортсменів? Тому що вони ж можуть прокинутися пізніше, ніж скажуть там вам, зізнаються. Ви знаєте, ну, у нас спортсмени вже там займаються не перший рік, вони самі знають, що вони хочуть. І вони знають, що якщо вони хочуть добитися результату, значить, потрібно вставати, потрібно йти на тренування. Іноді буває, не хочеться, але спорт є спорт. Ви взагалі є тренером протягом 6 років? Ні, я тренером працюю вже більше 10 років. А саме до Кристину тренуєте з самого початку? Так, так. Тобто, як з самого початку подавали надії, тільки справді, от на перший погляд, як подивитися, я думаю, що вам вже по спортсменах видно, що є завдатки чи немає. Так, да, звісно, дівчатки прийшли, у Кристини є сестра Надя, ще молодша, вона теж тренується. Дівчатки способні, і папа у них сам мастер спорту по вольній боротьбі. Тому, звісно, була впевнена, що вони не бросять, що вони будуть займатися, соблюдати режим. Ну, це, звісно, найголовніше. Скільки на вашому шляху вже було участі у змаганнях і перемог, так, відзнак? Ну, якщо міжнародних, то це 4 змагання. Це
первый раз это чемпионат Европы по школьникам. Потом мы просто ездили на турнир в этом году. И два раза, получается, Европа и мир еще. И все, в принципе. А так это все в Украине. Так скромно, знаешь, Кристина каже. Ну і все. Як потрапляєте взагалі туди? Це потрібно щось, якісь екзамени здати там до цього? Чи як це відбувається? Проходить, звісно, відбір. Нужно виграти національний чемпіонат, чемпіонат України. Чемпіон отримує можливість представляти країну, отримує велику відповідальність, велику, ну, яку цю відповідальність Кристина не упустила. Чи є взагалі якісь плани на найближчий час, можливо, якісь також змагання будуть відбуватися, розказуйте. До чого готуєтеся зараз? У нас зараз буквально 7-9 ноября пройде молодіжний турнір в місті Херсоні. Це будуть перші соревнования після чемпіонату світу. Ми вже відпочили і повним... Відпочили? Да. Перший етап підготовки буде к дальнейшему отбору. Весною буде знову чемпіонат України. І сподіваємося, що Кристина попаде в збірну. Да. 100%. Ми в це, ну, якщо ви у нас, якщо то ми бачимо, що талант є, і ми бачили, наскільки натхненно вона займається у залі, по-іншому вийти не може. От взагалі вільна боротьба це вже буде як справа життя Кристини? Чи це якусь невідомо? Професію там, чи хочете пов'язати своє життя конкретно з спортом, з вільною боротьбою? Ну, по секрету, чесно говоря, мені б не хотілося всю життя займатися боротьбою. Но мені кажется, пока, ну, в ближайшем времени, это для меня, ну, лучше, чем я могу заняться, потому что я этому посвятила уже свою жизнь, и для меня это как бы, ну, привычно, то есть не хотелось бы менять что-то, потому что только все начинается, и я думаю, меня ждет еще больше каких-то побед. Звісно. Ми в цьому переконані. Так, по-іншому бути не може. Скажіть, будь ласка, з вільної боротьби серед кадетів, яка це вікова категорія саме? 16-17 років. 16-17 років. Угу. Далі вже це? Далі 18-20 років – це юніори. Угу. І після 20 років вже взрослі. Угу. Чи є взагалі якісь, можливо, вагові обмеження от саме в цій категорії? Конечно, спортсмены делятся по весовым категориям. Непосредственно у Кристины весовая категория 57 килограмм. Тобто є такі от обмеження, так, але якщо вага з навичками не співпадає, я не знаю навіть як сказати, дивляться лише на вагову категорію чи і на такий досвід спортсмена? Ну, якщо спортсмен виграв чемпіонат України, ну, то як не він буде боротися на міжнародних турнірах. Ну, якщо мова не про міжнародні, мені просто цікаво все-таки, яким чином відбувається відбір. Я чомусь... Відбір дуже простий. Проходять же ж чемпіонати міста, чемпіонати області, всевозможні всеукраїнські турніри, міжнародні турніри. По цим турнірам спортсменам присваивается квалификация, присваиваются спортивные разряды. Ну, и чемпион области, естественно, едет на чемпионат Украины. Володимир, расскажите нам, взагалі, от, коли краще розпочинати займатися вільною боротьбою? Ну, вольной борьбой лучше всего заниматься где-то 7-8 лет, оптимальный возраст для начала занятий. Не раніше, бо я до нас приходять, чи ви знаєте, да, боротьба специфічний вид спорту, де є нагрузки, ну, на організм, і, ну, чоловік має накрепнути, ребенок має накрепнути, у нього повинні сформуватися косточки, у нього повинні сформуватися хрящики. Ну, от, 7-8 років це і так вже немножко омолодили. Є випадки, коли взагалі там 15-20 приходять і хочуть вигравати щось? Да, да, звісно, є, і багато таких случаїв, і спорт знає, тут обмежень, в принципі, вікових спорт немає, знає такі там случаї, що люди приходять 18 років, а в 28 там становиться олімпійським чемпіоном. Серйозно? Ну так, головне бажання, напевно. Речі. Ну, да, да. Дієта. Все можливо. Є в вашому житті? Ну, бачу, побуче є. Как бы стараюсь придерживаться, конечно, потому что самое страшное – это после праздника встать на весы. Конечно, меня, в принципе, Владимир Витальевич сильно не напрягает по этому поводу. Но все равно я стараюсь не...
Все так, що порадити, можливо, глядачам, якщо хочуть займатися спортом? Чого не вживати або що вживати навпаки? Я думаю, если это профессиональный спорт, это обязательно должен быть завтрак. Да, завтракать это обязательно. Это самый важный прием пищи, когда себе можно позволить даже что-то сладенькое. И, думаю, пищевые добавки разные в виде БЦА, там, в виде каких-то витаминок, если, особенно если это подготовка к какому-то, к чему-то подготовка, если профессиональный, да? А обычным людям, которые просто хотят хорошо себя чувствовать, это я рекомендую. Рекомендую. Так, раду від професійної спортсманки. Хоча просто поснідайте, так. Да, поснідайте. І менше сладенького. З цим у мене є мішок. Для багатьох дуже важко, але ви солодка їжка. Так, я люблю сладеньке. От, а цього для спортсменів? Ну, ми ж не гімнастики, в принципі. Нам не потрібно 200 грам кожен взвішувати. Але все так, ви контролюєте зі свого боку. Ви знаєте, саме головне – хорошо кушати і якісно кушати. Щоб в раціоні постійно присутствували м'ясо, риба, овочі, фрукти. Спортсмен тратит очень много энергии, и эту энергию надо восполнять. Тут основная задача даже не то, чтобы там, следить, что, ну, хорошо, качественно питаться. Вот это самое главное. Є якісь спогади цікаві про чемпіонат саме світу? Що було, що запам'яталось, можливо, найбільше? Ну, наверное, это сами встречи, потому что то, как произошел настрой на дальнейшую борьбу, потому что первую встречу я выходила совсем разобранная, совсем не собранная. Но потом тренер мне помог, мы собрались, и, в принципе, все пошло почти так, как хотелось. Підготовка. Ви приїжджаєте до початку чемпіонату за скільки днів і чи тренуєтеся до самого чемпіонату? Ну, так, адаптація якась є. Ну, приезжаем обычно там за 2-3 дня до соревнований. Обычно идет процедура, там будет взвешивание, там подгонка веса, если кому надо. Ну и, конечно, тренировки идут постоянно, как по плану, как по режиму. Стараемся ничего не менять. В принципе, мы боролись, тут никаких акклиматизационных там, часовых поясов нету. И... А де саме, до речі, чемпіонат світу з вільної боротьби проводять зазвичай? Постоянно назначають там в різних городах. Наприклад, в этом году був в Болгарії, в прошлом году, там, я не пам'ятаю, то в Іспанії, по-моєму, був. Тобто хотіли в Києві зробити, ну, ні. Хотіли, але, можливо, наступному році вже навіть не доведеться нікуди їхати, а все буде відбуватися прямісінько. Ну, так будемо сподіватися на це. Тут щодо навантажень також цікаво. Важливо кардіо займатися тренуваннями чи достатньо розминки і вже далі на силові тренування? Ну, смотрите, у нас боротьба – це вся кардіонагрузка. То есть в борьбе только и происходит кардионагрузка. Саме на тренуванні, ми бачили у спортзалі, так Кристина займається. Що там, з чого починаєте? В зависимости от етапу підготовки, від задач, яких стоять. Непосредственно, якщо це перед соревнованнями, звісно, це більше скоростно-силова робота. Якщо йде якийсь період між соревнованнями, и тут ми можемо поработати вже і з тяжелыми весами, і над розвитком там, сили. Вот. А непосредственно перед турниром, конечно, это скорость, это выносливость. Ну, главное, как мы разумеем, это дисциплина, правильно? Да, да, конечно. Дисциплина и желание самого спортсмена. Штангу поднимаете? Да. Яка вага максимально? Ой, ну мы работаем как? Не на максимальный вес, а просто, вот, наверное, просто цікаво, 60, может, 60. Быть. Я даже не предполагаю. Слухай, уяви собі, серйозно так. Кристина може підняти ще одну таку саму Кристину, так, і, в принципі, без особливих зусиль, мабуть, так? Ну, трішечки. А в вільній боротьбі важливо розтяжка, наприклад, та сама, чи більше от м'язи?
Да, очень важно. Борьба – это чем такой уникальный вид спорта, что должны сочетаться вроде бы несочетаемые качества. Это сила и гибкость. Угу. Да. Ну, совсем в спортзале, напевно, намагаетесь. Да, обязательно нужно растягиваться. Растяжка очень и очень нужна и очень-очень помогает. Ну так, як завжди ми кажемо нашим глядачам, що потрібно розминатися, тому що перед взагалі кожною вправою, ну якщо це не зробити, потім можливі наслідки травми, дуже гарні. Так. До речі, бували випадки травматичні от для вас? Какие-то конкретные нет. Я бы назвала это микротравму, мы так это называем, да. Ну, добре, що було так, так. Поэтому все в порядке, в принципе. Это восстановление, потом закачивается, все, и... Угу. Клас. Ну що ж, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Бажаємо лише перемог, прагнення, терпіння для тренера і наснаги. Дякуємо вам, гарного ранку.